Piwo. Disco Polo. Nie. Piwko, piwko. Disco Polo. Piu. Piwko, piwko. Disco Polo. Szakale i hieny. Pu, pu, pu. Tańczą every day. Szakale i hieny. Pan, tańczą every day. Szakale i hieny. Tańczą every day. W Polsce. Disco Polo, piwko, szakale i hieny, tańczą every day, na palmach. Po tym, jak świetna partia, najlepsza w Polsce, załatwiła sobie ten elektorat, ten proszarek polskiego społeczeństwa, orangutanów, no, prymitywnych, no, takich nie... do rozwiniętych, nierozwojowej publiczności zrobiła bardzo fajny elektoralny krok polityczny. Ona w swoich mediach, TVP, Info i reszta Polonia, ona jakby zgloryfikowała ten dyskopole. Kurde, czym ten elektorat przyszedł do PiS? I będzie otrzymywał, jak i lewactwo, również 500+. O, ale wychodzi i wyszło, jak zawsze, kiedy orangutanom, prymitywnemu społeczeństwu, dzikusom, dajesz coś, jakieś rządowe preferencje, ono zaczyna z tym wszystkim postępować i powodzić się jako zwierzątko zdegenerowane, prymitywne, jako orangutan z granatnikiem. To również i stało poza przedwczoraj w Warszawie, kiedy był 6:1 Ukraińca, te zwyrodniałe kryminaliści, przestępcy, młodociany z czasów, to ich dynastia, tych orangutanów, prymitywnego społeczeństwa. Dynastia, która ciągnie się z czasów carskich. W samych tych rejonach za post, zarządzonych w Polsce. Jak Łódź, Warszawa i inne rejony w Polsce, nawet w których i nie było tych Żydów nieszczęsnych. Ta kultura kieszeńkowców, piwko, piwko, kieszeńkowcy, disco polo, to ich hymn. Chociaż są fajne, jasne, sławne piosenki w tym disco polo są. Bardzo rzadko, ale są. I tylko tak po piwku, na święta. I nigdy więcej, kurde. A u nich to kultura na co dzień, to ich hymn. Наркотики, шпивання. Ну і так, щоб панство вічало, о чим речь, о що ході. В Варшаві пару днів тому був скоєн, зроблен окропний подлінський ниже были якого достоинства годности людский напад на так сувкажа украинца, который там працовал в Варшаве, развозил варшавяков. Бо веле так сувкажа выехала за границы, працовать не макому, и он там працует себе в той Варшаве и развозит поляков. И тут шестеро орангутанов, подлин, звежинских, інсектів в людському обличчі, в обличчі польської народовощі, звіжонтек, нападло на того українця, так сувкажу, який в'юзав їх і під претекстом, що нібито їм, у них нема тієї музики, дискополя сраного, для того вони на нього нападли. А мови вже нема такої музики, може він любить Шопена, може він любить електронічну музику, є ще якомусь. Не було у нього, вони на нього нападли не для того, що дискополя у нього не було.
A dlatego, że tych padlin, gnid, paskud, ple na ciele Polski było sześcioro, a on był sam jeden. I pani Natalia pisze, że przez rasistowskie hasła obrażali go. Raczej to żadne nie rasistowskie podgruncie tego wszystkiego, a po prostu to zwykły kryminal. I gdy tym ranutanom wkładasz coś, jakieś idee, oni robią kryminal pod tymi hasłami, pod tą ideą. To zwykli zwyrodnialcy, kryminaliści, których rozplodziła jak II Rzeczpospolita, tak i III, i za czasy carskie. Ale Polacy, kurde, czym jeszcze najokropniejsza, najpaskudniejsza, ohydniejsza rzecz w tej historii? Bo jego pobili, samochód, drzwi samochoda zgnietli, rozpierdolili ten samochód, który pracować nie ma na czym. Ale czym jeszcze niżej państwa prawa, niżej quasi państwa padlińskiego, zdegenerowanego lub Zimbabwe, afrykańskich mumba-jumba? W czym jeszcze padliński moment tego wszystkiego, że on zwrócił się do policji polskiej? Patrzcie, przyjechał na komendę, zgłosił, napisał tam różne te rzeczy, co trzeba napisać, i jemu policjanci powiedzieli, że wystarczy krótkiego opisu tego swojego wydarzenia, nawet nie wykroczenia, przestępstwa. On mówi, jak chce jeszcze złożyć, jeszcze wyjaśnić, jeszcze powiedzieć coś. A nie wystarczy tego, nam dosyć normalnie powiedział tyle. Тобто поліціянтам наплють, як і в 30-х літах, на то, що лєще плине кров українська. Навіть польська кров, і на тому їм наплють. Бо вони сонтаці чи поліціянті. І коли Маріуш Блащак щось там оповіда о бандеризмі, о масакрах бандеровських, українцях. Нех зручі он тен Маріуш, курде, увага на свій кримінал, на свої паскудні дії того криміналу, що в часи Гітлера тен кримінал був люб в пецах, курва, спалений нахуй, люб, курде, в лаграх концентраційних був тен кримінал. Та подлина ружна, Тенчова, Содома, Гоморска была в пецах и в лаграх сталиновских. Не в шиссе так, бо, курде, лажом они терас, и кров ихня подлинская, паскудная, та збочена, и, курде, кишеньковская кров лажи и рабуя, обхрада поляков. І нестати впадав і українець в том полапки тей смердзонцей крві паскудної, злочинної, кишеньковській, здегенерованій, кримінальній, яка не знає і ніде не узнає, що то є життя християнське, нормальне християнське життя християн, людей, поляків, любоукраїнців. І виходить, ті подліни, які нападають як на українця шестеро на єдного, так і на поляків нападаємо, гвалцем їх, рабуєм. Вони повідомляють, так, але ми щіва, ми курдачі, як його, джікуси, бучі ще нас. А поляці звикли, яким треба іщ на працю, з праці, між того паскудного криміналу польського, вратися судження. Вони теж мовлять докладно то, що і я мовлю. Але вони ніц не потрапим зробити, бо, курде, сам так і така поліція, курде, так і Маріуш Блащак, який не може хонорові щельнуть собі в леп, курде, від встиду, як кедиш від ненавищі до
niesprawiedliwości. Namagał się pokończyć sobą, strzelnąć sobie w łeb. Nikolaj przybył, podpułkownik prokuratury wojskowej, kiedy tą prokuraturę wojskową polską, wojska polskiego, świętości polskie chcieli oddać, kurde, w łapy cywilnych pedalej tylejewych. On prawie nie zabił siebie od odczucia honoru, że on protestuje przeciw tego. A tutaj, proszę bardzo, rabujcie Polaków, Ukraińców, bijcie ich na ulicach i nic za to. Nawet policja nie potrafi nic spisać dane tych zwyrodnialców, pokazać ich nazwiska, blядь, zdjęcie ich pokazać, żeby wszyscy widzieli, kto oni, gdzie, jak im można zemścić, kiedy społeczeństwo nie reaguje, przychodzi lincz, sąd, kara boska, kurde, od ludzi. Kiedy ten sąd nie pracuje, cywilny, polski, państwa prawa nie pracuje przy ministrze Błaszczyku, kurde. Z tego wynika, że Polska nie to, co tam dziki kraj, jako Wild West, American. A kraj bardziej z taką policją, kurde. Kraj z taką chytro wypieprzaną policją. Zacofany kraj prawa. Kraj zacofanego prawa. Bez działa, bez efektywności tej policji, za które ona otrzymuje forsy podatnika polskiego lub Polaka, lub tego samego Ukraińca, który prosi o obronie swoje, kurde, który też płaci do budżetu polskiego jakiś tam podatek. Тобто в Wild West ти маєш право, в американському право, коли на тебе нападають, ти маєш право забити того сраного напасника. А тут ні, курди. Тебе маємо забити. Нормального чоловіка має забити криміналіста сраний, помет, орангутанг. Що то, курди, за панство права? Для чого, коли нападають на Українця, він не може нікого забити, бо Бенджі сидів вічно там. Для чого так, то курди? То дуже несправедливо. Так доходить до панства несправедливого, до квазі-панства, до примітивного орангутанського панства. Я розумію, що віц може справедливо власне зауважити, що справедливо зауважити, що ти в'єбалший українець. Єще бенджиш в Польсі, поляків, мені би то поляків забіяв. Так, через те, що вони нападли на тебе, і ти не маєш їх, і ти не можеш оборонити їх. Тобто вони тебе мають забити, так? Випердалили ще давно, юж таксувкажи з тієї Варшави, щоб криміналісту орангутангу в ноцом, по ноцах не возить. Бо їм досить юж того. І замість тих таксувкажу працюємо українці. І вони мають то, от з чого учекли ці поляці таксувкажи. Щоб не возить тих дегенератів п'яних по Варшаві. Щоб вони не нападали на таксувкажу. Нех на українців тоді нападаємо, нех забіяємо їх. Нічого не стало, так, поляці? Я перділи, панство права, курди. Хоча, може, курди, я не мам тут цілковітої рації, бо Маріуш Блашчик юж довуться військовий. І до поліції нема інний там міністр. Але не в тим справа. Он не зачав реформувати там поліцію, ще в часи, коли он там був. Для того і сам консеквенції, результат того, що з тим поліцієм в Польщі така біда, таке паскудство, такий дисхонор, така ханьба попросту для звиклих нормальних обивателей Речі Посполітої, Королівської. А звикли поляці, нестета, не могом протиставити ще тій банді, тій холочі, дичі кримінальної, криміналістичної в Польщі. Вони не можуть, бо те швіри, те орангутанги, вони сам заорганізовані.
I Polacy zwykły, u nich rodziny, dzieci, oni nie mogą dać opór, czym ma zajmować się policja. Ona tylko żry z podatnika polskiego, forsy i nic nie robi. To niech spierdala ta policja pracować gdzieś hydraulikiem, kurde, na zachodzie, w Anglii. Niech ta policja lepiej zapierdala czyścić ubikacje dla Anglików, a nie przedstawiać policji polskiej, królewskiej. Krucy nie są to policja polska, a tylko pasażer na ciele Polski, na ciele Polaków, na ciele fors Polski, które nie płacą za tą policję, kurde. Taką policję, kurde. Polska policja, śmiech, kurczakowy dla kur śmiech. Wynocha Anglikom ubikacje sprzątać, weźcie do policji normalnych ludzi. Na przykład z polku Azow, Ukraińców, nacjonalistów, oni szybciutko wyczyszczą ten smród i wstyd i hańbu waszą kryminalną, zarazę kryminalną. Policja! Policja! Jaka to policja? To disco-polio policja! Alkoholików! Disco-policja! A nie żadna tam nie polska policja. To co oni tam palą w tej policji? Ta policja, disco-policja, kurde! Я твердил. Так, со украинцы, хлопцы, так сувкажи. Выпепшайте ще с той польски, с таком полицем, диско-полицем, диско-поля-полицем, команд, диско-команды, курды. Едьте лепи до немцев, учите там культуры. И зарабейте там кільканащі рази венці, але в культурі, де вас там не заб'ють. Ну і вичискайте стон тих псевдоемігрантів, тим ружних тих пасажитів, які в Німчах, і творчі там культури, нашим християнськом. А ці дікуси, них самі себе вимордують, курди, з таком диско-поліцією, курди, як в Польщі. І та діч, то звороняли шмечі, лічі себе поляким, поляками, шесть на єдного українця, і воно от ім'я польський поляка, таким способом себе виражує, що він нібито поляк б'є українця. Але на ділі под жадні засади навіть бандитизму он не подлега та пошмече шестьора на єднего, курди. Жадних поєнч нема юж у того шмече видегенерованого, которого нікт не учи, нікт. Поліція, диско-поліція не учи, бо вона сама така. На марихі щеджі. І на податнікі, і на податках поляка звиклого. І ніц не робе. Не броні того поляка звиклого. Не броні культури польської, католіцької, християнської. По яких шанта поліція повинна бути там, в тій Польці, ніх запердаля до англіків убікацій чищіч. Але ж ні, вони сам таці куртуазийні політиці на сцені політичній, в студіях, поважні критині, розмовляємо о аборціях, що то забуйство, є ще інні філософічні, теологічні регалії. Нех вони всадзам лепі собі тих криміналістів, курди, і вожом їх ноцами по Варшаві і спацируєм. Втеди побачи, яка куртуазія з них тих політиків, куди бенче плинела, що вони з акцем їх стерилізовувати, тих криміналістів, кишеньковців, тих недолюдей, тих отжутов, то шмече рода чоловічого, і всадзач їх десь подалі до Майданка люб до Треблінки, втеді попаче на реакції тих політиків, до чого допроводила та політика в Польщі люб в Німчах в 30 літах.